Зарплатна заборгованість зросла на Львівщині. Лише за місяць сума боргу збільшилась на третину. Загалом жителям області станом на 1 квітня не виплатили 231 мільйон гривень. Якщо ж квітневі цифри порівнювати з січневими, то заборгованість із виплати кровно зароблених зросла в понад 4 рази. Найбільше боргують зарплати своїм співробітникам промислові підприємства. Вони завинили 82% від загальної суми. А це орієнтовно 1 мільйон 800 тисяч гривень. Станом на 1 квітня свою зарплатню взагалі не отримали або ж одержали лише частково понад 12 тисяч працівників. Кожному з них не виплатили в середньому 19 тисяч гривень.